Святе письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом. Слава Ісусу Христу! Сьогодні у програмі «Роздуми над Святим Письмом» ми зробимо трошечки зміну у почерговості розгляду уривків. Так як знаходимося згідно літургійного нашого життя у Страсному тижні і на наступний тиждень будемо у Світлому тижні, то практично, завершивши 14 главу Євангелії від Марка, ми сьогодні візьмемо уривок про смерть Ісуса на хресті тематично до Страсного тижня, а на наступний тиждень візьмемо уривок про Воскресіння, який знаходиться в 16 главі Євангелії від Марка. А після цього вже будемо, мабуть, повертатися до тої послідовності, яка була, повертаючись до початку 15 глави. Тому сьогодні розглядаємо матеріал, який нам представляє євангелист Марко, де описує смерть Ісуса на хресті. Слухаймо текст. А як настала шоста година, темрява наступила по всій землі аж до дев'ятої години. О дев'ятій же годині Ісус скрикнув сильним голосом: «Елої, Елої, лама савахтані», що означає в перекладі: «Боже мій, чому єси покинув мене?» Деякі з тих, що там стояли, почувши те, казали: «Он Іллю кличе». Побіг один і, намочивши губку оцтом та наструмивши на тростину, давав йому пити, кажучи: «Чекайте, побачимо, чи прийде Ілля зняти його». А Ісус, голосом сильним скрикнувши, віддав духа. Отже, ви послухали цей невеличкий матеріал з Євангелія від Марка. І ми маємо ту особливість, що стосовно розповіді про смерть Ісуса на хресті, дуже важко встановити, де саме мають бути межі цього уривка. Бо по-різному представляють цей уривок. Але ми візьмемо так, як ми беремо. І отже, хоча оцей 33-й вірш ми можемо відносити як до подій, які передують самій розповіді про смерть Ісуса на хресті. Адже там згадується про те, що настала шоста година, а смерть Ісуса в Євангелії від Марка пов'язана із дев'ятою годиною. Адже він каже: «О дев'ятій же годині Ісус скрикнув сильним голосом». І отже, немовби є три години, які не конче в'яжуться із самою подією смерті Ісуса на хресті, і навіть тематично матеріал 33-го вірша міг би розглядатися як той, який передує розповіді про смерть Ісуса на хресті, подібно, як і є матеріал, який починається з 38-го вірша, що описує нам наслідки смерті Ісуса на хресті. Але ми беремо до уваги те, що євангелист Марко говорить нам про один, ми так можемо розуміти, крик Ісуса на хресті. Хоча немовби два рази згадує про цей крик, який є на початку уривка про смерть Ісуса і в кінці цього уривка, але ми розуміємо, що євангелист Марко говорить про один крик. Це потім вже євангелист Матей буде говорити про два крики, але ми про це будемо говорити, коли розглядатимемо Євангеліє від Матея. А тут ми маємо один крик. Тому розглядаємо 33-й вірш про оцю темряву як складову частину уривка, на закінченні якої ми маємо крик сильним голосом Ісуса на хресті, з яким Марко пов'язує і смерть Ісуса. І отже, Марко каже: як настала шоста година, темрява наступила по всій землі аж до дев'ятої години. І отже, ми маємо цей період трьох годин і темрява. Дуже по-різному трактувалися і пояснювалися в історії
церкви, що могла означати ця темрява. І були прихильники, які описували цю темряву як певний природне явище, чи якийсь катаклізм, чи захмарення сонця, чи затемнення сонця, чи якась буря, яка могла би не давати сонячного світла. Аж до того, що євангеліст Лука дуже чітко говорить про таке явище, як природнє, що було в основі затемнення сонця. Марко про це не пише. Марко нам говорить про темряву. І так виглядає, що його не конче цікавить саме природнє явище, яке би могло супроводжувати цю подію. А скоріше за все, він, як людина, яка виросла у єврейській традиції, пробує представити читачеві смерть Ісуса через призму отого біблійного бачення. І отже, тут є деякі особливості. Звичайно, всіх їх розглянути ми не можемо в такому короткому періоді часу. Але я би хотів звернути вашу увагу на деякі моменти, які є важливі. Отже, коли ми говоримо про темряву, то ми маємо певні особливості, які стосуються подій, пов'язаних із або Днем Господнім. І зверніть увагу, як говорять нам пророки, я вам зацитую деяких. Наприклад, пророк Софонія у першій главі 15-му вірші каже, може з 14-го, «Господній день великий близько». Близько надходить вельми швидко. Оголос у день Господній, навіть сміливість туди кричатиме гірко. День гніву, день той, день смутку і печалі, день нищення і руйнування, день темряви і мряки, день хмари і густої пітьми. І отже, про цей день Господній, як завершення такого процесу, творення, так, як день, який відображає, будемо говорити, прихід Господа. Християни це чітко пов'язують із Днем Господа Ісуса Христа. Так. І отже, зверніть увагу, що це є щось дуже цікаве, бо цей день Господній євреї очікували, і пророки в'язали його із темрявою. Амос у 8 главі пише, 9 вірш, «І станеться в той день слово Господа Бога. Я сонцю заповім заходити о півдні, нашлю серед ясного дня пітьму на землю, оберну ваші свята у смуток, всі ваші пісні в лемент». І так далі. Отже, ми маємо ту зміну, про яку говориться. І ще одну цитату для того, щоб ви десь бачили, як Марко десь переосмислює цю подію через призму пророцтв. Слухайте, як пише пророк Йоїл в 2 главі. «Затрубіте в ріг на Сіоні, вдарте на моїй святій горі на тривогу, нехай тремтять усі мешканці краю, бо надходить день Господній, бо він близько». День темряви і пітьми, день хмари і густої мряки. І отже, це є те, що стосується отакої апокаліптики, яку Марко вбачає і хоче пов'язати це із смертю Ісуса на Христі. Інший аспект, на який би я хотів звернути вашу увагу, це є початок Святого Писання, а саме книга «Буття», в першій главі говорить нам про оцей дуже важливий момент творення, а саме його початок. «На початку сотворив Бог небо і землю, земля ж була пуста і порожня, і Дух Божий ширяв над водами». І отже ми маємо, земля була пуста і порожня, темрява була над безодною, а Дух Божий ширяв над безодною. Над водами. І отже, маємо темряву і Дух Божий, який ширяє. І тут на початку уривка Марко говорить про темряву, а в кінці
каже про те, що Ісус віддав Духа. І ми можемо бачити, що, можливо, Марко тут говорить про те, що у текстах Нового Завіту і в переосмисленні, ми це розуміємо, церкви, вбачається як нове творення. Адже всі ті, які потім через хрещення ввіллються у це тіло Христове, у церкву Христову, вони будуть названі новим творенням. Тому ми можемо бачити, що цей уривок про смерть подібно як уривок про воскресіння, а це є дві теми, які формують основу, ядро проповідницької діяльності первісної церкви, яка звіщала про смерть і воскресіння Ісуса, і в цьому була суть Євангелія. І отже, ми бачимо, що Марко тут представляє саме так ту дійсність. Темрява, яка вкриває усю землю, по всій землі. Марко немовби каже, що ось вся земля вкрита цією темрявою. І в цій темряві тоді, Марко каже, Ісус скрикнув сильним голосом. Є важливо розуміти, що Ісус практично в Євангелії від Марка не говорить аж від зустрічі Пилата, не промовляє жодного слова, аж до цього моменту, коли висячи на хресті, наприкінці цього періоду темряви, о 9-й годині, скрикнув сильним голосом. І оці його слова залунали у вухах всіх тих людей, які були присутні. А можемо розуміти, що Марко має тенденцію по всій землі, бо темрява вкрила всю землю. І ці слова були «Елої, Елої, лама савахтані». Марко тут подає фразу, і ми можемо розуміти дуже близьку до арамейської мови. Ми не будемо входити в такий детальний аналіз того, як це є представлено в єврейській мові, в арамейській мові, як це є представлено у Септуагінті, бо Марко подає також і переклад цього речення, цієї фрази Ісуса. Це надто складно для такої програми. Але є важливо те, що Марко нам подає фразу, яка потім стала початком до певних видозмін. Про це ми будемо говорити, розглядаючи Євангеліє від Матея. Бо незрозуміло як могли зрозуміти ті, що стояли під хрестом, що він Іллю кличе. Тому Матей там трошечки підправив, щоб воно було співзвучніше до того, як би воно мало звучати в арамейській мові. Але Марко нам говорить про те, що Ісус закричав сильним голосом. І отже, вбачає тут саме силу, могутність отого голосу. І є дуже важливо, щоб ми бачили, що цей голос супроводжується словом. Подібно, як це було на початку творення, коли темрява була, і зазвучав голос Божий, нехай буде світло. І настало світло. І отже, ми маємо тут подібне щось. Так? В цій перспективі ми розглядаємо цей уривок. Ісус закричав сильним голосом, і його слова були «Елої, Елої, лама савахтані», що в перекладі означає «Боже мій, чому єси покинув мене?» Ці слова глибинно переосмислювалися впродовж історії церкви. Були різноманітні підходи до тлумачення цих слів. Аж коли певні екзегети говорили про таку безнадію Ісуса, вмираючого на хресті, який виявляє дійсність, церква, звичайно, відкидає цей момент, адже безнадія – це є гріх. А про Ісуса говориться як того, який ніколи не згрішив. То його Бог за нас зробив гріхом. Отже, той, який без гріха вмирає на хресті,
Але ми розуміємо, що практично всі чітко усвідомлюють, що Ісус розпочинає 22-й псалом. Чи розуміли про це читачі Марка? Це є дуже делікатний момент, адже Марко пише своє Євангеліє у Римі для людей, які не конче були обізнані із єврейською традицією. Але, мабуть, в тому усному форматі євангелізування це все пояснювалося у свій спосіб. І отже, Ісус розпочинає 22-й псалом. Ви собі перечитайте його, подивіться, бо він є досить великий. І починається саме оцими словами. Боже мій, чому ти покинув мене?» Ця фраза виявляє певний стан людини, яка відчувається полишеною Богом у своїх стражданнях. І Ісус немовби показує, ось, тепер я єднаюся із всім тим людством, із всіми тими людьми, які переходили через цю кризу, кризу, коли вони не бачили присутнього Бога у тих стражданнях, які переживають. Думаю, що в теперішній час українці це найбільше розуміють. Переносять ці страждання війни, у якій ми перебуваємо. Багато різноманітних людей в історії людства, терплячи оці несправедливі страждання, взивали до Бога, не бачучи Його присутності. І Ісус немовби входить у цю дійсність. Зверніть увагу, коли в Гециманському саду Ісус звертався до Бога Отче, то тут Він звертається, як звичайна людина, цитуючи і молячись 22-м псалмом. І отже, від тих слів «Боже, Боже мій, чому ти мене покинув?» Ми розуміємо, що наприкінці 22-го псальма псальмопівець оспівує ту свою радість, де він бачить, як Бог діє у його житті і звільняє його від тих труднощів, які він має і які він переживає. Подібно і в житті Ісуса ми бачимо, що у смерті Його на хресті немовби немає Бога. Немовби того Бога не було поруч. Але в подальшій розповіді ми бачимо, що той Бог є присутній. Адже відразу після цих подій, які сталися на хресті, на Голготі, ми бачимо, що Марко описує і про розірвання завіси в храмі, і про визнання сотником Ісуса як Божого Сина. Тому Бог є присутній. Марко це хоче підкреслити, але водночас каже, ось Ісус немовби входить у ту найбільшу точку людського буття, де людина, страждаючи, не бачить Божої підтримки і присутності. Ісус входить туди, де надія покидала людей, щоби стати підтримкою для всього людства. Марко це показує досить чітко. І отже, потім ми бачимо, що оті люди, які практично супроводжували Ісуса і були винними у тому, щоби видати Його на смерть. Вони, які глузували з Нього, у попередньому уривку ми про це будемо говорити трошечки пізніше, тут вони кажуть, «Он Іллю кличе», і побіг один із них і давав йому пити. Отже, вони подають інформацію про Іллю, як про того, на кого уповали євреї. Бо саме у стражданнях євреї кликали до того, хто був взятим Богом на небо у вогненій колісниці. І вони вірили, що Ілля може їм прийти на допомогу.
Але ми знаємо, і Марко вже нам описував у Євангелію своєму, про те, що учні питалися про Іллю. І Ісус їм сказав, що Ілля вже прийшов. І отже, ми маємо те, що Марко немовби показує, що люди здатні у стражданнях своїх очікувати на ту допомогу, яка не є остаточною поміччю, остаточною підтримкою. Бо часом ми уповаємо на інших людей. Ми надіємося на поміч інших людей. Марко нам говорить про ту поміч, якою для нас має стати сам Господь. Він є помічник і розрадник у повному розумінні того слова. Він є нашим Спасителем. І отже тому Марко каже, що коли цей давав йому пити, думаючи, що тим він може полегшити і продовжити життя Ісуса, щоби подивитися, чи прийде Ілля його рятувати, Марко каже, що Ісус голосом сильним скрикнувши віддав духа. І отже, практично ми розуміємо, що Марко немовби каже, що після тих початкових слів 22-го псальма Ісус віддав духа, а все решту було лише вже метушня біля Ісуса, який висів на хресті, а його пробували реанімувати оці люди для того, щоби подивитися, як Ілля прийде його рятувати. Марко нам описує у подальших текстах, як Ісус був піднятий із мертвих і тим самим показує, ось на кого треба надіятися, на того Бога, який є подателем життя. Тому вдивляємося в наше життя. У тих наших стражданнях, які часом запоморочують наш розум і не дають чітко бачити картини, не губімося на те, що не може нам дати життя, а тримаємося чітко того Бога. Того Бога, який нас сотворив і який нас рятує і спасає від усіх наших бід, даючи нам можливість осягнути повноту життя у Воскресінні. До зустрічі через тиждень на радіо Воскресіння і живому телебаченні. Святе письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.